Другий міжнародний інвестиційно-економічний форум пройде в Івано-Франківську. Серед запрошених делегацій з Угорщини, Білорусі, Румунії, Польщі та представники міжнародних фінансових інституцій. Основна мета заходу – співпраця та обмін досвідом економічного і соціального розвитку між містами-побратимами. Для нас важливо, щоб показати, що Івано-Франківськ, по-перше, місто, яке сприяє залученню інвестицій, де легко вести бізнес і де легко подати кошти. І друге – це показати потенційним інвесторам Івано-Франківськ як таке місто, де можна вкладати кошти, де можна створювати нові робочі місця. Перший день форуму спрямують на співпрацю з містами-партнерами. Далі учасники матимуть можливість напрацювати дієвий механізм залучення коштів та інвестицій в економіку міста. Промислові підприємства також отримують змогу представити свою продукцію міжнародним партнерам. Наше основне завдання цьому форуму – це розкрити, перше, наші потенційні можливості, які ми можемо надати інвесторам в вільних виробничих площах чи в вільних земельних ділянках. Вони також представлені в інвестиційних паспортах і будуть наглядно викладені безпосередньо на стендах. Зі слів організаторів, форум покликаний стати регулярним, адже це хороша промоція Івано-Франківська, яке відкрите для інвестицій та підприємництва. Захід проведуть 12-13 жовтня в готелі «Надія».